Ох, вже ці кляті жителі Російської Федерації. Вічно я забуваю, що я поставила цей будильник для бадьорості. Ти бадьора? Все, пора йти. Блін, забула. Ти маму мав? Ні на секунду не можна забути про жителів цього скаженого заболоття. О, худоба, ви поплатите за це. Нічого, зараз буде краще. Так, кожного разу, коли я викликаю уклон, стає трошечки краще. І не тільки тому, що я швиденько і з комфортом доїду, куди мені треба. Ні, це ще й тому, що уклон – це саме українська компанія, яка і податки платить, і багато донатить. Здравствуйте. Доброго вечора. Ми з України, а це означає, що зараз дуже важливо пам'ятати про гарні справи і допомагати, особливо напередодні новорічних свят. Адже цього року у нас одне бажання на всіх. І ми з уклоном рухаємося у цьому напрямку. Адже кожен має продовжувати займатися своєю справою. Хтось доставляти сміх і лють, а хтось доставляти мене. Просто здуріть, народ! Дякую, що ви тут. Ну що ж, традиційно хочу почати свій виступ з того, що я дякую Збройним силам України і всім, хто бореться на всіх фронтах. За те, що я маю змогу продовжити виступати, жити в цьому місті, жалітися, чого голова не їздить вночі. Я вдячна. Я вдячна. Відчуваєте цей момент? Ну, рано! Глядачі. У місті оголошено повітряну тривогу. Просимо усіх прийти до укриття. Ви ж розумієте, що це цілком справедливо, якщо Русня знає зміст мого сольника, то я б вже в'їбашила ракетою в це. Я хотіла, щоб ви зараз разом з вами відчули цей момент. Прислухайте зараз до свого внутрішнього голоса і спитайте, що він вам каже. Пана, блядь, Русня! Еволюційна калюжа! Нація їбачов дітей і дідов! Відверто кажучи, на цій частині виступу тримається моє ментальне здоров'я. Русня. Якщо я раптом недостатньо конкретно висловила свою позицію щодо русських, я проясню, я ненавиджу русських всіх. І мертвих, і живих, і ненароджених. З каменя, з граніта, навіть якщо він намальований, мені плівать. І в зв'язку з моєю досить однозначною позицією можете мене привітати, бо я вже отримала свої дебютні звинувачення в нацизмі. Дякую, дякую. Я хочу подякувати своїм близьким, вчительці з української літератури і, власне, самим кацапам, бо без них би нічого не вийшло. Відверто кажучи, я була здивована, коли мені таке прилетіло. Знаєте, я просто дуже дотошна людина. Я люблю, щоб всі терміни були за призначенням. Тобто, дивіться, я впевнена, що в цьому залі всі знають, що нацизм – це вважати свою націю краще за інших.
Дивіться, я не вважаю, що українці найкраща нація в світі. Я вважаю, що русські найгірша. Це інше! Це інше, хай збирають. Ні, може це теж якийсь ізм, ну хай збираються, переписують свої словарі. Так, я переконана в тому, що росіяни – це найгірше, що сталося на цій планеті за всю її історію. Ну, дивіться, згадайте зараз найпоширеніші стереотипи про раси і нації. Ну, типу, темношкірі злочинці, араби б'ють дружин, роми крадуть. Об'єднаємо це все і отримаємо середньостатистичного росіянина. Мені здається, що коли світ нарешті дізнався, що таке русня, німці воспряли духом. Ну, мені здається, був би живий Гітлер, він би подивився на цю хуйню і їбанув би пост «Stand with Ukraine». Зброю б, звісно, не дав, все-таки нациста. Зброю б не дав. Ну, росіяни – гірша нація в світі, хоча б тому, що в них вистачає нахабства ходити і казати, що вони не розуміють, за що всі не люблять русських. Після всього, що вони зробили українцям і багатьом іншим націям. Ну, знаєте, для мене будь-яке їх ниття про русофобію звучить як «А ми не розуміємо, чому це нікому не нравиться геноцид? Мы что, зря всей страной на него донатим? Почему эти бандеровцы не хотят, чтобы Путин их всіх убив?» Я не знаю, який холодець відбувається у росіян в голові, але, по-моєму, вони сприймають Путіна як геноцидного Санту. Ну, вони собі це як уявляють? Типу, він сідає на своїх оленів, Лаврова і Патрушева всього за одну ніч? Може вбивати людей по всій планеті самостійно? О, а чого тільки вартує це їх прикол з квітами? Ну, знаєте, що вони думали, що ми їх зустрінемо з квітами? Що за дивне у росіян уявлення про обставини, в яких дарують квіти? Де вони такі, так, ми беремо 1000 танків, гради, іскандери, сонцепьоки. Надіюсь, там будуть білі орхідеї. Ох. Русня вже настільки пустилася берега, що вкрала цей хештег. Пам'ятаєте, був хештег Black Lives Matter. Русня вирішила, що їм теж потрібен такий, в них є свій хештег Russian Lives Matter. Таке русня, льо. Ну, в мене є щонайменше 62 тисячі аргументів, що they don't. Особливо в росіянах мене дратує те, що вони запаяні на цьому нацизмі. Ну, знаєте, ну вони ж називають нацизмом все, крім самого нацизму. Ну, дивіться, в них все нацизм. В них борщ – це нацизм, говорити якоюсь мовою, крім російської – це нацизм, не обсикатися, коли бачиш Путіна – це нацизм. Ну, я не знаю, вони чимось взагалі займаються, крім пошуку нацизму. Може, я не знаю, може ми змилуємося над ними, зробимо їм якийсь додаток. Ну, знаєте, типа Pokemon Go, тільки для пошуку нацизма. Може, в них звільниться трохи часу, та хоч жопу помиють. Тайм-менеджмент якийсь. Знаєте цю штуку про 3 речі, на які можна дивитися безкінечно? У мене є свій топ. Безкінечно я можу дивитися на те, як непокоїться ООН, як позориться Арестович і... І моє улюблене, як нацисти шукають нацизм. Це як скетчком якийсь. Просто кожен раз уявляю, що до мене додому приходить Геббельс, щоб обвинити мене в тому, що я нацистка. Просто неймовірно. Я собі уявляю життя росіян так. Значить, вони цілий день шукають нацизм, ввечері повертаються додому втомлені, і щоб відпочити, заходять в Одноклассники, щоб написати «Какое горе! Погиб русский мальчик. Неужели нельзя было отправить какого-нибудь бурята?»
Чтобы он наконец-то убил этих укронацистів. Гірше тільки те, що росіян можна переконати в чому угодно, крім правди, звісно. Але там є невеликий секрет. Там головне додавати слово «бандеровці». Ну, дивіться, як це працює. Бандеровцы создали макаронного монстра и уже очень скоро затопят всю Россию сырным соусом. И россияне такие: господи, господи, что же делать? Дура, твої діти хочуть побачити сирний соус. Останнє, що мене переконало в тому, що росіяни точно найгірша нація в світі, це їх диктатор. Ну, дивіться, я дивилася документалку на Нетфліксі, яка називається «Як стати диктатором» для загального розвитку. Для загального розвитку. Не те, що в мене якісь плани. Для загального розвитку. І я почала її дивитися, і там таке несеться. Щоб стати диктатором, тобі потрібна легенда, мільйони послідовувачів, тобі потрібна символіка, тобі потрібні харизматичні спічі, тобі потрібні суперспецслужби. Я дивилась на це все, думаю: господі, це такий зайоб бути диктатором. Ну, я дивилась на це і думала, хто його знає, може Саддам Хусейн помер від вигорання. Бути диктатором дуже напряжно. Але друге, про що я подумала, це: так а що з цього всього зробив Путін? Ну, ні, давайте по пунктам. По пунктам. Що він зробив? Символіка. Ну, тобто дивіться, нацистська свастика – це досі найвпізнаваніший символ у світі. Рашистська символіка, ну, єдине, що це дає вам впізнати, це що перед вами довбойоб, а більше нічого. Але з точки зору дизайну, ну це ж жахливо. Це провал. Ну, Вінницьке рекламне агентство справилось би краще. Воно б хоча б не стало красти в німців. Ну, да банда Едженсі так не позорилася. Як ці щури, ну, це жах, легенда. Потрібна легенда, бажано, що ти, людина з народу, ще краще Богом обрана. Так? Я уявляю, що якби Путін про те дізнався, то він би, мабуть, вдавився б шампанським на своїй аквадискотеці. Ні, не слышал такое. Харизматичні спічі. Хтось знає якісь відомі цитати Путіна, крім того, що трудолюбие – це не резинова жопа? Я не розумію. І в якийсь момент там почали показувати нарізки з нацистських парадів. Ну і що я вам можу сказати? Ну там така двіжуха, там такий івент. Burning Man відпочиває. Там явно видно, що люди старалися. Але коли вийшов виступати Гітлер, я вимкнула. Тому що, дивіться, я ні слова не розуміла. Єдине, що я розуміла, що дуже переконливо. Я не хотіла прокинутись зранку і усвідомити, що все своє життя я хотіла служити фюреру. То я вимкнула. Я до того, що я можу зрозуміти, як німці потрапили в цю пастку. Але чим будуть виправдовуватись росіяни? Що вони будуть казати? Нас очаровал чмоня? Он так харизматично дергал ногой? Як взагалі на Росії стають диктаторами? Типу, хто не заховався, той диктатор? Як це в них працює? Путін настільки жалюгідний диктатор, що я впевнена, що в інших диктаторів є чат в Вайбері без нього. Виходячи з цього, я думаю, що коли українці таки доберуться до Путіна в бункер, знаєте, якось незручно йти туди з калашом. Значно краще було б іти туди з мокрою ганчіркою, знаєте? Щоб бить по морді і казати: це по-твоєму диктатура.
Нездара, нікчема, блядь. Якось так. Я ненавиджу русських до сльоз. Я й була подивована, що, виявляється, не у всіх людей так. Прикиньте. В якийсь момент мені почали приходити повідомлення від всяких далай-лам, де вони такі: Настя, ненависть – це очень енергетично плохо. Як ви розумієте, таке повідомлення не може тобі прийти з Бахмута. Таке повідомлення тобі може прийти десь з Данії чи з Бельгії. Ну, там люди бачили життя. Там експерти. Я от про що думала? А що якщо Далай-Лама зміг стати Далай-Ламою, бо Росія була далеко? Ну неможливо ж вдаритись в цей далайламізм, коли в тебе під боком цей їбучий Воронеж. Мерзость. Я категорично не згодна з тим, що ненависть – це погано. Ні, ненависть – це класно, дуже продуктивно, корисно. Ну дивіться, ви всі тут через мою ненависть. До повномасштабного вторгнення в мене не було ні одного повноцінного туру. Але тепер все, вузлика на паличку і вже пошурувало в Польщу. Вже їде. Ненависть – це корисно. Я вам це доведу. Ну, дивіться, єдина причина, по якій я не ігнорую повітряну тривогу, це моє розуміння того, що мертва я нічим не можу нашкодити русні. Саме через це я змушена взяти свого кота і йти сидіти в комірчину, а варто зазначити, що і я, і мій кіт, ми дуже горді тварини. Але ми сидимо в тій комірчині принижені і чекаємо на помсту. З кожною повітряною тривогою в Києві я все менше боюсь контрнаступу на Київ і все більше на нього надіюсь. Другий раз я так не проїбу. Ненависть – це корисно. Це корисно. Ну, ось вам науковий факт. Наш досвід впливає на нашу ДНК. Саме через це я планую ненавидіти русських ще більше. Я планую ненавидіти русських настільки, щоб моя правнучка не могла залетіти від тіпа, у якого прадід був з Білгорода. Я вважаю, що ненавидіти русських нормально не тільки для українців, але й для всіх народів світу. Ну, знаєте, ненависть до русських – це природний захисний механізм. Бо якщо ви придивитесь, то побачите, що Росія – це гиря на нозі у людства, яка відділяє нас від колонізації Марса, телепортів і жіночих туалетів без черг. Да, дівчата. Щоб це питання здвинулось з мертвої точки, треба перемогти імперію зла. По-іншому ніхто не буде ворушитися. Ну, правда, кожен раз, коли людство намагається зробити крок до гуманізму, і всі такі, ми будемо розвивати науку, медицину, ми будемо жити до 150 років, Русня така, да, звісно, но у нас по плану Чечня. Ну, і якщо подумати, я не впевнена, що в цьому світі хтось уже так сильно мотивований жити 150 років, поки Русня існує. Ну, я прям не в захваті від цієї ідеї. Особливо, коли в таксі починає грати якась руснява дрянь. Таке добре, що я курю, це закінчиться точно років на 10 раніше. Одночасно заздрю водієві. Тому що для нього все може закінчитись вже прямо зараз, якщо він не виключить цю залупу. Росія не робить для розвитку людства нічого. Я би навіть сказала 0, але 0 – це коли ти не заважаєш, а Русня так не може. Ну, знаєте, мені здавалось, ну сиди в своєму баракі, пий коктейлі з брашки і просто чекай, поки еволюція прийде до тебе, але ні. А все тому, що, для росіян це національна трагедія, просто знати, що хтось живе краще. Є це філософська загадка, а за що ж іде воювати російський солдат? Я розгадала, я вам скажу. Російський солдат іде воювати за те, щоб у вас вдома теж не було каналізації. Пам'ятаєте, кожного разу, коли ви загружаєте посудомийну машинку, десь плаче один бурят.
бо його важко демонтувати і вивезти. Це трагедія. Найбільше мене дратує те, що на Росії є відносно цивілізовані центри, знаєте, типу Москва чи Пітер. Ну, мені прям важко жити з цією думкою, що в Москвіче є інтернет і лавандовий раф. Ну, ладно, ще матча-лате, беріть худоби. Але лавандовий раф! Москвичі не заслужили лавандовий раф, розумієте? Москвичі заслужили парену репу, кулебяку, пісні Газманова. А лавандовий раф не заслужили. Це еволюційно неправильно, що москвич прокидається годині о 10 ранку і пише другому москвичу «Добре утро». Так не повинно бути. Москвич повинен прокидатися о 5 ранку і пиздавати заготовлять берест. Ловить голуба. Вчиться не їсти голуба. Усвідомлювати, що голуби багатофункціональні. Росія найбільша країна світу, там живе 140 мільйонів ублюдків. І на всій території цій велетенській не виготовляють навіть цвяхи. Я не жартую, навіть цвяхи. Ну, дивіться, якби я насильно закрила вас тут без інтернету на півгодини, то вже б на другу хвилину ви б додумались, як зробити цвяха. 140 мільйонів, ні одне. Я впевнена, що відро, на яке вони сідають срать, теж made in China. Я впевнена, що якби росіяни послуговувались виключно набутками власної культури, в них би ніколи не було ніяких блогерів, чи піарщиків, чи маркетологів. У них були би тільки оператори кол-центру по доносам і менеджери братських могил. Це, якщо що, моя передвиборча кампанія. Не для росіян, для українців. Я така, за моєї каденції русські будуть жити гірше. Зразу 104% на виборчій дільниці. Що ж, рубрика «Кішка народила на ТСН». Заміж вийшла. Сама вахує. Ну, правда, все сталося дуже швидко. Я була у ролі нареченої менше доби, але у своє виправдання хочу сказати, що я готувала цю пастку роками. І мені здається, це найдемократичніший шлюб з тих, про які я знаю, тому що обидві сторони цього шлюбу переконані, що це саме вони робили пропозицію. Я вважаю, що правда на моїй стороні, тому що чисто юридично фраза «Дака що ліпко жениться будем» і «да» – це що, не пропозиція? Це пропозиція. Ми дуже швидко одружувалися, але не думайте, що ми пережили менше, ніж пари, які готуються до весілля місяцями. Нам потрібно було всього-то організувати тихе весілля вдвох, потім в 4, потім в 10, потім я зрозуміла, що не дуже вмію берегти таємниці, потім в 30. І знаєте, весілля по воєнному часу сильно відрізняється від цивільного, хоча б тому, що на цивільному весіллі все продумано до дрібниць. Ну, знаєте, навіть процес зборів нареченої – це окреме відео, що якийсь оператор буде вставати о 5 ранку і пиздячити на іншу частину міста, щоб ти виклала цей інстарілс. І це правильно, тому що це мистецтво. За мотивами моєї підготовки до весілля можна зняти хіба що збірник лайфхаків, де я така, як підробити весільні штани на двосторонній скотч. Але є і плюси. Є і плюси. Наприклад, мені не довелося купувати цей дорогезний букет нареченої. Я зробила його собі сама, але є і мінуси. Мурахи. Ну так, це правда, мене кусали мурахи, але мені було не боляче, моїм знеболювальним була економія. Кусай, кусай, це все одно не 10 тисяч гривень. На здоров'ячко.
Знаєте, було дуже хвилююче. Ну, найбільше мене хвилювало, чи відпустить командир роти жениха на весілля. Але я одразу сказала всім гостям, що мені плювать, приїде він чи ні. Ми у будь-якому випадку будемо святкувати весілля. Ну, такі часи, і сьогодні або ніколи. Коли ти там знаєш. Ні, але все добре, він приїхав, все було чудово, але, знаєте, в якийсь момент наше весілля опинилось на грані зриву, тому що мене попросили в РАКСі оплатити послуги. Я приклала телефон, все йшло нормально, але потім вони кажуть, ваш пін-код. Та я звідки знаю? Це що, двофакторна аутентифікація? Ні, мені казали, що шлюб це складно, але... Ну, єдине, що я зрозуміла, що я в повній безпеці від будь-якого роду шахраїв. Вони можуть дзвонити мені скільки завгодно. Казати, ваш пін-код в душе не їбу. Може, дата народження? Не знаю, може і дата народження. Перевірте, перезвоните мені. Досить дивно виходити заміж за чоловіка, з яким ти разом багато років. Ну, знаєте, в якийсь момент церемонимейстерка почала казати, обіцяйте любити один одного і поважати. І я така, а я всі ці роки чим займалась? Ну, не вчи мене, знаєм, плавали. Да. Досить дивно, але наше весілля мало певний резонанс. Дивіться, ну я також не бачила, за добу на мене підписалась ціла 1000 людей. Дивіться, я 7 років займаюсь стендап-комедією і жодного разу, за жодних обставин, за добу на мене не підписувались 1000 людей. Який би сольник я не випускала, всім похуй плюс поїбать. Але тут 1000 людей за добу, все, що мене хвилює, це якщо ми, не дай Бог, розведемося, ці люди відпишуться? З ким залишаються підписники після розлучення? Я не розумію. Нас багато вітали, і в мене є улюблене привітання від підписниці. Вона написала, ну, спочатку по методичці, діточок, зірочок, все добре. І спільного сольника після перемоги. А я не розумію, це по-вашому охуєнна ідея? Ми що, білоножки? Ви як собі це уявляєте? Типу ми з Ліпко стоїмо на сцені з папками, і я така помічала, і він такий, як в маршрутці, голубка моя. Як це працює? Ні, я, звісно, чула про цю концепцію, що коли ви одружуєтесь, у вас тепер все спільне, але я не думала, що якщо ви коміки, то це стосується і вашого матеріалу теж. Типу я така, Серьонь, тепер все моє твоє. І навіть матеріал, бери собі цей шикарний біт про пользу мінета. Так гарно тобі лягає. Це просто супер. Не обійшлося і без ексцесів. Наступного дня я виступала, і до мене підійшла глядачка і попросила сфоткатися. От. І все йшло нормально, все було добре, але в якийсь момент вона стала дуже серйозна і подивилась на мене отак. Каже, можна нескромне питання? Я думала, зараз буде, знаєте, такий смолток, типу, вона така, скільки грошей подарили? І я така, та там одні сертифікати Бодо, це ж коміки. Ну, я вже відбила в своїй голові. Але вона стала все ще серйозніше, подивилась на мене і каже, вагітна? Я так охуєла, в мене чуть сигарета з рук не випала. Я. Це дивовижно. Ну, в цей момент я зрозуміла, що вже за жодних обставин мені не можна робити це турне по дальнім родичам. Ну, я поясню, тому що, дивіться, це була молода дівчина. Вона, ну, молодша за мене. Вона дивиться мій стендап, і вона таке ляпнула. Ну, я впевнена, що коли я доїду кудись до своїх дальніх родичів, там, ну, мене точно будуть зустрічати з рушником, короваєм і тестом на вагітність, на який я маю попісяти публічно. Тому що, як нам всім відомо, найкращий час для запліднення – це між прильотами.
Супер. Відверто кажучи, я трохи образилась на неї. Ну, зрозумієте, ми багато років разом, у нас є якась своя історія кохання, і ми швидко одружились, тому що він поїхав на фронт. Помічали, що коли хтось з вас їде на фронт, ніхто вже більше нічого не відкладає на потім. Він більше не каже «побачим», «буде видно», «там на місці розберемося». Але й з твоєї сторони дебільних пропозицій стає значно менше. Ти більше не кажеш «Серьог, давай поїдемо в неділю зранку в епіцентр, купимо каструлів, бо в нас недостатньо майна, яке могли б розбомбити русські». Це зовсім не дивно, що після всього, що відбулося, я більше ні до чого не ставлюся, як раніше. Знаєте, зараз я ні на що не можу дивитися поза війною чи поза політикою, але іноді це переходить всякі межі. Коли я дивилася Євробачення, там Австрія поставила Україні 0 балів, і я така, ну така що ще можна очікувати від батьківщини Гітлера? Італія ставить 0, і я така, це що? Новий Троїстий Союз? І в кінці Україна перемагає, і ведучий каже, головне – це перемога. І вже зовсім скоро ми забудемо, хто і кому, скільки балів поставив. І я така, ніхуя. Вам варто було врахувати, що моя туристична карта залежить від ваших оцінок. Якось дня я так пустилася берега, що вже вирішила кенселить круасани. Це правда. Ну, звісно, через хуйню, яку пиздить Макрон. Але мої друзі заспокоїли мене, сказали, що круасани французи вкрали в якоїсь іншої нації цю страву. Ну, і я вирішила, ну ладно, якщо львівські круасани, то можна. Зайшла в чат під'їзду, там сусідка пише, здається, в оренду прекрасна квартира з видовими вікнами на світлу сторону. Така, це ж нащо? Щоб краще було видно путінську боєголовку? І що таке на світлу сторону? На Польщу? Що мене дійсно здивувало, так те, що ця війна змінила навіть моє ставлення до батьківства. Ну дивіться, до повномасштабного вторгнення єдине, що я змогла дізнатися про себе, це те, що я не готова до дітей. Поясню, як я це зрозуміла. Просто помітила, що чудово себе почуваю, коли висипаюся і витрачаю всі свої грошенятка на себе. Рекомендую. Але коли почалось повномасштабне вторгнення, знаєте, в мене було щось типу курсу самоідентифікації, коли за екстремально короткий час ти починаєш усвідомлювати, що відбувалось з тобою і з твоєю державою, і з твоїм народом, що найменше останні 300 років я була в агонії. Я була в агонії, я така, блядь, тепер я буду їбашить без вихідних і свят, щоб корчувати цей руський мір, щоб ні одна самба білого мотилька не просучилась сюди більше. О, я лютувала. А потім побачила тренди Ютубу. Там Юрій Дудь. І я така, о, мої діти теж будуть їбашить. Без вихідних і свят. З часом мені попалось під руку тренди Apple Music. Там, ви ж знаєте, там, розплідник всяких Міягі, чи хто вони там. І я така, мої правнуки не будуть знати, що таке літні канікули. Навіть не надійтесь, що у вас буде час поліпити якогось гамна з пластиліна. Вже всі таски розписані в Excel. Я завжди намагалася дізнатися про батьківство як можна більше, щоб зрозуміти, потрібно мені це чи ні. Але, знаєте, є проблема. Люди, в яких є діти, вони взагалі не допомагають бездітним визначитись.
Запитайте в своєї мами, навіщо потрібні діти, що вона вам скаже. Радіш, поймеш. І абсолютно не уточнює, що саме ти зрозумієш. Може, ти зрозумієш, що народжувати було не варто. Але буде вже пізно, і вона така, а я ще одна Павлась дурочка. Завжди працює. Для мене молоді батьки діляться на два типи. Це ті, які радять тобі батьківство, але ти їм не довіряєш. Ну, бо вони такі, діточки, це щастя! Це саме більше щастя у мірі! І посрать 5 хвилин на самоті! Жіночка, подержіть дитину 5 хвилин. Якось... Нема довіри. І другий тип батьків, які нічого тобі не радять, але ти прекрасно розумієш, що вони мають на увазі. Бо вони такі, ну ви не поспішайте. А ви поживіть для себе. Але як ж раптом ви щось там вирішите, ми вам нічого не радили. Нотаріус, зайдіть, завірте. Неймовірно просто. Можливо, вся проблема в тому, що я дізналась про батьківство більше, чим варто було. Є одна штука, яку я дослідила. Можливо, вам це не сподобається, але я ж уже знаю про це. Через те я маю розчарувати вас теж. Отже, хтось взагалі був в курсі, що виявляється, коли ти народжуєш дитину, суспільство не відйобується від тебе. Прикидаєте? Там, виявляється, є другий тур. І він називається «Када за вторим». І це так розчарувало мене в людстві. Я така, Господи. Згадайте молодих батьків, невже там в їх житті є якийсь момент, коли це було б гуманно підійти і поставити це питання? Коли? Коли вони заспокоюють свою дитину в парку, бо в неї істерика, бо їй не дали потрогати собаче лайно? Чи коли ця мати, яка не спала 11 місяців, сидить в парку з коляскою і молиться, щоб цей каштан не впав занадто голосно? Якою треба бути мразю, щоб підійти і сказати, хочеш помножити все це на 2? Супер тварія. Я не знаю, чи буде в мене перша дитина, але я вже придумала, як визначити, що потрібна мені друга. Це геніальний лайфхак. Серйозно, я прям пишаюсь собою. Значить, дивіться. Це очікування варто було того. Значить, дивіться. Я запитаю в своєї першої дитини, чи хоче вона братика чи сестричку, і як вона скаже, так і буде. Спокійненько. Я не планую бути найкращою матір'ю в світі, я прекрасно розумію свої шанси. Насправді, це мій тест на IQ. Якщо моя дитина до 3 років не зможе роздуплитися, що мати братика чи сестричку – це піздець не в її інтересах, то мені треба ще одна. Треба було швидше еволюціонувати, золоце. Мама що, даремно купляла тобі розвивашки з дохлою русньою? Що мене дратує особливо, це те, що в питаннях батьківства ніхто ніколи не збирається давати тобі якісь адекватні аргументи. Там же ж завжди якась дікуха. Якщо ти кажеш, що ти не готова, там починається оцей етюд. То ти ніколи не будеш готова. Ти ніколи не будеш готова. Я може щось не так почула, але мені це чується як Настюх, там така пізда. Ти не вивезеш, можеш навіть не починати готуватися. Є взагалі люди, в яких є діти? Де ви? Я не можу проігнорувати цю можливість. Що там? Все нормально. А що скажете, поспішати чи не треба? Так, хто це сказав? Ага, пані, у вас є дитина? 2.
Є невеличка перевірка. Скажіть, будь ласка, а ви постили оцей пропагандистський контент з маленькими ножичками? Ви вже надто доросла. А яким чином ви пропагували людей навколо, якщо не це? Арт-фотосесія під час вагітності? Кавун тут, я не знаю, ну. Ви вважаєте, що треба поспішати? О! Тюремні аналогії, це... Я вмотивована стати матір'ю, як ніколи. Раніше сядете. Це да. Ну, відверто кажучи, не було в мріях сідати, але, знаєте, життя мінливе. Блін, завжди якась ахінея. Завжди. Якщо ти кажеш, що в тебе недостатньо грошей, то починається оце «дав Бог зайку, дасть лужайку». Ой, я завжди просто була, не могла себе отямити від люті, коли таке кажуть. Для мене це звучить як приниження, тому що дивіться, як можна таке говорити, коли чисто технічно я теж зайка. Я теж зайка, який треба брекети, і хоча б однокімнатна лужайка в цьому місті. Чому всі мої запити Бог кенселить? Окей, може справа, це стосується тільки молодих зайок, але маленьких всяких зайок, але дивіться, я була маленькою зайкою, і знаєте що? Щось було не густо на моїй лужайці. Як це працює? Зараз я думаю, що адептам щасливого батьківства варто було би більш тонко підійти до процесу. Не варто давати якісь аргументи. Головне – ставити правильні питання. Вони могли б запитати мене: Настюх, хто буде охороняти твій дім, коли кацапи знов нападуть? Я така, я не думала про це. І вони такі: хто буде слухати твій піздьош про війну до кінця своїх днів? Я така: ого, це здається, це репродуктивний тиск, але аргумент хороший. Там ще Ліпко з армійськими історіями. О! Нам треба хтось, щоб слухав. Хтось потрібен. Коли почалася війна, я виїжджала з Києва і 2,5 місяці прожила в селі. І, відверто кажучи, я скучаю за своїм життям в селі, бо я жила там, як Теодор з Васюківки. В селі в мене були пригоди. Бо в селі в тебе можуть бути пригоди. Це в місті це називають безробіття, але в селі в тебе є пригоди. Якогось дня я, як Еркюль Пуаро, намагалася вияснити, в якій конкретно хаті по нашій вулиці живе сепарня. І я досягла успіху. Отже, дорогі Ватсони, слухайте. Якщо ви бачите хату, яка виглядає як після артобстрілу, але ніякого артобстрілу не було, а збоку стирчить супутникова тарілка, будьте впевнені, в цій хаті хтось плаче за Медведчуком. Але, знаєте, я не дуже люблю, коли люди журяться, навіть якщо це ватня. Через це я вирішила, що мою сусідку має збадьорити кілька сеансів батько наш Бандера в неї під вікнами, щоб вона звеселилася. Знаєте, їй треба бути в ресурсі, їй ще плакать за шарійом. Хай займається. Іншого дня я бігла по городу, бігла по городу ховатися в чагарники, тому що в нас прямо над селом робив петлю винищувач. І я летіла, просто як скажена. Я летіла і така: я завжди знала, що я ціль Путіна номер 1. Я потім ховалася в тому бур'яні, повернулася до своїх хату, розказала їм, вони кажуть: Настюх, це український винищувач.
Вже не можна було підіграти. Єдине, що мене засмучує, це те, що всі ці роки до поїздки в село я мала упереджене ставлення до українського села. Ну і в цьому, як завжди, винен хто правильно кацапи. Тому що їм якимось чином вдалося мене переконати в тому, що їх деревня і наше село – це одне і те саме. Але, між селом і деревнею стільки ж спільного, скільки між живчиком і живунчиком. Якщо хочете, українське село – це Макдональдс, а деревня – це вкусно і точка. Точка невозврата. В ступені деградації. Єдина відмінність – це те, що в деревні ніхто не буде скаржитися на таргана в бутерброді. Там люди дякують за таке. Опізнати деревню дуже легко, там є ізба. А якщо є ізба, це автоматично означає, що нема каналізації, водопостачання, газифікації, сенсу жити, в принципі. Російська деревня виглядає як самодостатня причина для самогубства. Знаєте, не треба писати ніяких прощальних листів, просто кладеш фотку деревні, всі тебе розуміють. Немає жодних питань. З інновацій в деревні тільки двохетажна ізба, і все, в принципі. Але українське село – це зовсім інше, Я навіть не підозрювала, в якому комфорті я можу жити в селі, правда? В селі я ходила не в ларьок, не в гамазін, а в супермаркет. Причому такий супермаркет, де я прийшла за хлібом, а купила блогерську лампу. Доб'ю вас, кияни, за 120 гривень. В селі в мене був інтернет краще, ніж тут в Києві на лівому березі. Розумієте? Я абсолютно переконана, що всі ці приколи з садінням города, селяни роблять це не заради виживання. Це їх такий дауншифтінг, знаєте? Це в них таке хобі. З елементами тімбілдинга. Треба, знаєте, якісь созидательні практики, і так це і працює. Багато людей недооцінюють культурне життя в селі, але це точно не так. В селі в мене з'явилась подруга Люба, їй 70. І ми прям, неймовірна жінка, неймовірна. Якогось дня вона взяла мене з собою в клуб на хор. І це надпотужно, клянусь вам, це надпотужно. Я прийшла туди о 9 ранку, там всі бабулечки, дідулечки вже на костюмах, клянусь вам. Я о 9 ранку виглядала років на 5 старшою від них. Я дивилась на них, вони такі енергійні, я така, де взять фрапучини, як не здохнуть. Неймовірно. Це вони самі організувалися. Згадайте свій робочий день, де вам треба організуватись самостійно. І ще кажуть, що село консервативне, але це не так. Це не так, ось вам доказ. Бабулечка, яка показувала мені, де туалет в Домі культури, була дуже здивована тим, що я закрила двері в цей туалет. Бо вона такого не робила, коли пішла. Що це, якщо не справжнє тілесне сприйняття себе? Яка там тантра? Відверто кажучи, я не була готова до війни. Але не тому, що я не читала новини, а тому, що треба було вчити історію. Треба було вчити історію. Я розлючена на нашу освітню систему. Тому що невже там ніхто не розуміє, що підлітки не розуміють метафор? Що це все означає? Хто не знає своєї історії, в того нема майбутнього. Коли тобі 13, ти не розумієш, треба було казати, як є. Хто не знає історію України, в того нема майбутнього, бо його вб'ють русські. Ну що, діти, тепер ви достатньо вмотивовані писати конспект? Що ти не записав про національно-визвольну війну? Та подожди, 2-3 роки буде ще гірше. Що ти, полудурок, не вчив про Полуботка? Йду на вчителя року.
Я вважаю, що ми маємо зробити висновки і виправити свої помилки. Я пропоную об'єднати уроки з історії України та ОБЖ і ДПЮ. Дітям потрібна практика. Щоб вони приходили на уроки, і вчитель такий, так, діставайте свої підручники, зошити, автомати, турнікети. Заходимо в Твіттер за 2022 рік. Хто це вже написав «хуй будеш»? Молодці, вчили параграф, підготувались до уроку. Коли я згадую свою шкільну освіту, найбільше мені хочеться повернутися у часі і зарватись на ці уроки праці для дівчаток. О, я б забігла туди і сказала б собі маленькій, що ти ріжеш це олів'є, дурочка? Нащо ти його ріжеш? Бери ножа, вчись різать горло, москалю! Перейдемо до новин менш сенсаційних. Недавно я проспала прильот. Ну, тобто, ракета прилетіла по мікрорайону, в якому я живу, і мене це, знаєте що, не розбудило. О, досить дивна ситуація. Я прокинулася, у мене було ціла купа повідомлень від близьких і жодного дзвінка. Де вони такі: ми дуже переживаємо за тебе, Настюня, але не настільки, щоб втратить минути. Моя мама написала геніальну смс-ку. Вона написала: Настюня, не хочу сіяти паніку, но ти там жива. Я не знаю, як відповідати на такі питання. Паніки ні, по нулям. І це ми ще не починали. Дуже дивно. Ну, я прокинулася, і я зрозуміла, що відбулося, і я була розлючена. Тому що мені здавалось, що я вже на крок попереду за русню, я вже вивчила їх. Всі ж ви бачите, що вони постійно влаштовують ці свої неоригінальні бомбьошки о 5 ранку, щоб не дати людям нормально виспатись, попити якоїсь фрапучини зранку. Але мені здавалося, що я вже вивчила їх. Мені здавалося, що я на крок попереду. Я така: русня, ви не можете розбудити мене о 5 ранку, якщо я о 5 ранку ще не лягала. Русня, я зруйнувала свій режим за десятиліття до цього дня. І Русня така: що таке я зруйнувала режим? Ти не поймеш, Русня. Ви знаєте, коли я усвідомила, що відбулося, я відчула почуття провини. Я поясню. Справа в тому, що коли я поверталась до Києва, я мала надто оптимістичні очікування. Я думала, що я приїду в столицю, зайду в свій ЖК, там вже пам'ятник Петлюрі, зайду в магазин, там «Слава Україні», буду йти додому, повз дитячий майданчик, там пасеться Бандера-Югенд. Я приїжджаю додому, заходжу в магазин з потягу за сигаретами, і там мені кажуть: «Здравствуйте! Що я можу предложити для вас? Запропонуйте мені трохи активної, свідомої громадянської позиції, будь ласка!» Може, є там щось в асортименті? Мені соромно за свої думки, соромно, але я була у відчаї. Я не очікувала, що я можу з таким стикнутися. В цей момент я стояла там і думала: путінська боєголовка, пожалуйста, єбаш. Хотілося дзвонити Путіну, казати: алло, хуйлуша, звонит тебе неонацистка и бандеровка, чтобы сообщить, что сейчас тут начнется притеснение русскоязычного населения.
Поторопіться там з прильотом. О, правда, не очікувала. Для мене це правда болюча тема. Я подивована, що досі є люди після всього, що відбулося, які не визначилися зі своїм ставленням до русні. Мені сумно від того, що ця бригада по пошуку хороших русських все ще відправляється в цю фекальну експедицію. Я не розумію, на що їх шукати. ЗСУ вже знайшли і так більше 60 тисяч. І ми знаємо, де вони, акуратно запаковані. Мені це болить, тому що, знаєте, для нас, українців, зараз наступив дуже важливий момент, коли ми нарешті відкрили для себе цей едемський сад українства. Ми відкрили його і там, Калуш, паліндроми, Говей, ми йшли туди, знаєте, як на шкільній лінійці, по двоє, все було добре. Аж поки там в хвості хтось не споткнувся об фейса, і вся колона падає, піднімають він весь фейсі, що ти перемазався, господи. І треба знов збирати цю колону. Здається, тепер все буде добре, вже пояснили за того фейса, за ту гражданську війну. Ох. Але ви йдете, і там з-під колоди вилазить цей Макс Корж, починає нить своє «Нєт війні». І деякі українці такі, яка гарна пісня. Треба поїхати в Москву підтримати артиста на концерт. Тут нема жарту, просто для проформи. В Україні немає жодного дефіциту пісень про війну. Для того, щоб переслухати все, що було написано про війну з 2014-го, вам треба взяти відпустку. І ще одну, щоб переслухати все те, що було написано конкретно з 24 лютого. І ще 10 років не ходити на роботу, щоб слухати українські народні пісні, бо якщо ви не помітили, вони всі автоматично про війну. Якось так вийшло, що наші народні пісні – це військовий плейліст. Навіть якщо пісня починається з того, що молода полюбила козаченька, ви ж розумієте, в кінці він все одно піде на війноньку. Не ведіться на ці кліпхенгери. Я вважаю, що ми маємо зробити висновки, все виправити. Я пропоную починати культивувати русофобію з колискових. Я вже все придумала. Значить, дивіться, я буду колихати своїх дітей і така: люлі, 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 взяла русня пиздюлів. Летять ручки, ножки з коврової бомбьошки. Спи, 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 смерть ворогам, смерть ворогам. Є відчуття, що ми з вами конкретно не допрацювали. Тому що, знаєте, у нас вже був свій магістр русофобії, я зараз про Шевченка. І він же досить конкретні інструкції нам залишив, правильно? Там же ж все конкретно було сказано. Кохайтеся чорноброві, та не з москалями. Там не було ніяких сносок. Якщо він дав 2 гривні на гуманітарку, то можна йому разочок і дати. Фух. Я впевнена, що ніхто б з українців не шукав би хороших русських, якби ми від початку розібралися з термінологією. Тому що, дивіться, я вважаю, що хороший русський, може він дійсно хороший, прекрасний, абсолютно чудовий, але тільки на фоні всієї іншої русні. Розумієте? Просто в цивілізованому світі ніхто не буде вважати тебе хорошою людиною тільки через те, що в тебе немає ерекції на слово геноцид. Я поясню вам на метафорі. Дивіться, в студентські роки я вважала, що «Містер Кет» – це шикарний ресторан. Аж поки мене не зводили в нормальний заклад. І я така: що? Таке взагалі буває, щоб руки не прилипали до столу? Я пропоную українцям сходити в нормальний заклад. Пропоную. Що мене дивує, це як мало треба зробити русні, щоб їм почали дякувати наші співвітчизники. О, Боже, цілий день нікого не гвалтував.
Знаєте, починається цей водоспад з оцих ручок, голубків. О. Я просто не розумію. Всі що, забули? Ці люди винні нам репарації. Може це сюрприз? Але дивіться, коли ви віддаєте кредит, до вас не приїжджає баяніст у якості винагороди. У якості винагороди вас не виганяють з вашої хати. Розумієте? Що мене дійсно турбує, так це те, що до своїх у нас зовсім інше ставлення, ніж до русні. У нас набагато вищі стандарти. Правда в тому, що дуже важко сподобатися українцю, якщо ти сам українець. Дивіться, навіть Зеленського хейтять. А хоча Зеленський міг би виграти вибори у будь-якій країні, крім України, звісно. Це правда, Зеленського хейтять. Це був необачний вчинок. Я зайшла до нього в інсту, глянула коментарі, і там одна жінка написала: «А може, президент уже займеться чим-то полезним, а не тільки буде робити пости в Інстаграмі?» Я така, мені терміново треба дізнатися, чим вона займається в житті. Що для неї щось полезне. Я зайшла до неї на профіль, вона малює картини по номеркам, я видихнула. Фух. Це дуже добре, що в її картинці світу президент не робить нічого корисного. Я не хочу прокинутись у тій дійсності, де Зеленський на прес-конференції такий: фламінго! 357 відтінків. І журналісти такі: а як же хаймарси? А хаймарси ми ще не намалювали. Тут важливо прояснити моє ставлення до Зеленського. Для мене, як для людини, яка голосувала за Порошенка, Зеленський – це найкращий президент, з яких тільки були в цій країні, тому що ніхто не дав мені так багато, як Зеленський. Зеленський подарував мені 2,5 неймовірних роки, де я могла ходити на кислому їбалі і така: ну що, наголосували? Але коли почався екстрапіздарез, Зеленський зібрався, і я така: гетьман, верховний головнокомандувач, це мій президент. Ніхто не дав мені так багато, як Зеленський. Ніхто. І Зеленського хейтять, а хоча, дивіться, він висловив свою позицію щодо війни в перші хвилини війни. Я не знаю. Можливо, йому треба було зробити пост «Нет війні». І тоді всі були б задоволені. Я не знаю. Я надіялася, що ця війна трохи знизить наші стандарти до себе, один до одного чи до життя, але спойлер, ніхуя. Навіть на деокупованих територіях. Моє рідне селище Немішаєве було окуповане впродовж 35 діб. І коли його звільнили, безумовно, люди не втримались, були щасливі. Були щасливі якийсь час. Але вже через якийсь час почалося: так а що, світла досі нема? Так а скільки це можна людей дурить? І хтось вже пише: це все Ахметов, все. Ми були на межі катастрофи. Я боялась, що зараз хтось напише в чат: чого так мало лосося в гуманітарці? Немішаївчанам потрібна омега-3. Безумовно, окупація – це найгірше, це жахливо. Але люди, які там жили, вони так старались, так багато робили для того, щоб повернути життя в селище, щоб в деяких нюансах стало навіть краще. Наприклад, в Немішаєві з'явився Starlink. Дивіться, на всій території Японії 0 старлінків. В Немішаєві є 1. І люди такі: так, треба йти до Старлінка, щоб написати це все Ахметов.
І через якийсь час в селище повернулася електричка. Це, для передмістя це дуже важливо, електричка. Це святий Грааль. І, звісно, коли електричка приїхала, люди не втримались. Вони хвилин 15 були щасливі. Але вже зовсім скоро почалося. Так а чого електричка на 7, а не на 8? А чого не можна було на 9 зробити? А чого в людей не спитали? Можна було б зробити якесь опитування? Я сердилася. Я така, чого? Чого? Поки не зрозуміла, що це і є наша найсильніша риса як нації. Дивіться, не може не бути демократії у такого народу, як цей. Як ти будеш диктатором? Як? В своїх фантазіях я уявляю, що в паралельному всесвіті ми пранкуємо Путіна і запускаємо його в Київ. Туди, подалі, до Майдана. І такий, що, диктатор, давай, диктируй. Ми ще з 14-го не розкладали. Спробуй. Так я зрозуміла, що люблю свій народ навіть більше, ніж ненавиджу цю їбучу русню. А це вже немало. На цьому в мене все. Дякую вам. Слава Україні! Слава нації!